Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. So, open your books, page 124. Ми продовжуємо працювати вам підручником. Відкриваємо 124-ту сторіночку. Ми працюємо над продовженням вивчення Unity Witches Cold Invention, що пов'язане з винаходами, і знайомимося з vocabulary parts. З блоком лексики. Exercise number one. Your task is to match sentences with their definition. Що таке дефініція? Дефініція – це пояснення, про що йде мова. У нас з вами є науки – chemistry, хімія, biology, біологія, physics, фізика, botany, ботаніка, geology, геологія. І є у нас дефініція, що ж значить певна наука. Дивіться, ми вже знаємо, які у нас науки, так є, тому ми читаємо, перекладаємо конкретне твердження, дефініцію і визначаємо, яка це наука. So, the first, A. Science about the Earth, including the origin and history of rocks. Наука про Землю, яка включає в собі різні історичні дані про скелі. Ну, звичайно, що це мова йде про geology. Далі, ну, B, chemistry, хімія, science about the structure of substance and how they react when they are combined. C, science about plants and their structure, наука про рослини та їх структуру. Так, це мова йде про botany. Science about the life of plants and animals. Наука про життя тварин і рослин, тому це буде biology. And science about matter and energy, such as heat, light, sound, etc. І наука про матерію та енергію, такі як тепло, світло, звук і так далі. Мова йде про physics. Ви, будь ласка, відкриваєте зошти, записуєте число сьогоднішнє, класна робота. Exercise number one, page 124, and write down the exercise. І записуємо цю вправу. Next. Exercise number two. It is wall building. Перед нами створення слів, да? Строєння російською мовою. Як же утворюються слова? Ви дуже часто чули одні і ті ж самі слова, але з іншим закінченням, які мали зовсім іншу інтерпретацію в перекладі. Чому? Тому що є певні суфікси, за допомогою яких ми створюємо конкретну або людину, або дію, або якийсь іменник, який безпосередньо пов'язаний з іншою частиною мови. Про що йде мова? Для того, щоб створити людину, яка займається тою або іншою діяльністю, або тою або іншою наукою, нам достатньо до іменника, так, яким виражена ця наука, додати суфікс «іст» або «іан», для того, щоб утворити людину, яка це робить. For example, наприклад, «science» – наука, «scientist» – науковець, «biology» – biologist, біологія – біолог. Chemistry – chemists, хімія – хімік. Давайте повторюйте за мною. Science – scientist. Biology – biologist. Chemistry – chemists. Хімія – хімік. Physics – physicist. Фізика – фізик. Botany – botanist. Ботаніка – ботанік. Geology – geologist. Геологія – геолог. Psychology – зверніть увагу, ми не вимовляємо. Psychology – psychologist. Психологія – психолог. Linguistics – лінгвіст. Лінгвістика – лінгвіст. Фізіологія, вибачте, фізіологія, то здалося, що знову психологія, да? Фізіологія, фізіологіст, фізіологія, фізіолог. History, historian, історія, історик. Politics, politician, politics, politicians, політика, політик.
Mathematics, mathematician, mathematician, mathematics, mathematician, математика, математик, music, musician, music, musician. Ви побачили на конкретних прикладах, як формується частина мови і змінюється значення так відповідно до суфікса. Допомогою суфіксів можна зробити людину, яка займається або має певні навики в тій або іншій науці. So, turn the page, сторіночка 125. 125 сторіночка. І ось таке у нас науки є, да? Exercise number 3, part B. And definition. Дуже схоже на те завдання, яке ми робили перше. У вас є певні науки і дефініції. Вам потрібно визначити, про що йде мова. Biology, astronomy, астрономія, так, meteorology, метеорологія, linguistics, лінгвістика, psychology, психологія. Is the study of the way in which language works. Наука, яка вивчає способи, способи роботи, да, своєї різної мови, як працює мова. Це ці деталі вивчає саме лінгвістика, linguistics. Тому в першому варіанті ми обираємо linguistics. Is the science of the stars it deals with the earth, the moon, the sun and the other planets. Це наука про зірки. Вона працює з Землею, Місяцем, Сонцем та іншими планетами. Ну, розуміємо, що це мова йде про astronomy, астрономія, не про meteorology. А метеорологія – це з погодою пов'язана, а от астрономія – саме з Землею, Сонцем, Місяцем, зірками. Three. Is the science of mental life which studies human and animal behavior. Ця наука вивчає життєву діяльність людей та тварин та їх поведінку. Так, це мова йде про біологію. Deals with the scientific observation and study of the phenomena of weather and climate. Погода і клімат, бачите, weather and climate. Відповідно, мова йде про meteorology. 5. Is the science of life. It deals with the great diversity of life forms. Це все, що у нас з вами вивчає життя, так, та різні її форми, прояви. Так, це психологія, psychology, бо ми не вимовляємо psychology. Будь ласка, цю вправу ви так само, як і попередню, записуєте в класну свою вправу. Turn the pages. Перегортаємо сторіночки знову. У нас з вами більш таке детальне world building. Як можна створювати слова, так, будувати. Noun, noun. Нагадую, noun іменник. Noun знову ж таки іменник. Physics, physicist. Science, scientist. Це те, що у нас було на попередній сторіночці, більш розгорнуто, так? Коли ми робимо людину, яка займається тою чи або іншою діяльністю, допомогою суфікса ist. Далі, з дієслова verb можна зробити noun, іменник. Але для цього бувають приклади, коли не потрібно нічого, як to sleep, sleep, так? To help, help. Або потрібні певні суфікси, такі як tion, як ми мовляємо, як шини, to create, creation, to pollute, pollution, да? Створювати, творіння, забруднювати. Забруднення, to invent, відкривати, invention, винахід, to train, тренувати, training, далі де інгове закінчення, витренування, to recycle, recycling, далі ви можете скорочувати або певне спрощення букви V на F, to believe, вірити, belief, віра, те ж саме to live, жити, life, життя, to discover, discovery. Discover – відкривати, discovery – відкриття. І develop – to develop, так, і development – суфіксмент. Тобто з дієслова дуже просто зробити іменник. Відповідно, з іменника noun можна зробити прикметник adjective за допомогою суфікса. Atom – atomic. Volcano – volcanic. Який, да, вулканічний. Далі, суфікс os – danger, dangerous, fame, famous, суфікси al, person, personal, origin, original,
Паве, далі до суфікса фул, який powerful, сила, powerful, да, впливовий. Peace, peaceful, мир, мирний. Adjective можна також зробити в adjective, але прикметник в прикметник, але з заперечним контекстом. Що це мається на увазі, коли є заперечний префікс не? Usual – звичайний, unusual – незвичайний. Popular – популярний, unpopular – непопулярний. Саме таким чином виглядає world building. Дуже прошу вас на це звернути увагу. Далі. Візьміть, будь ласка, олівчики. І якщо невідомі слова, хочу, щоб ви їх позначили та вивчили. Нагадую, словами вчимо і усно, і письмово. An invention. Repeat after me. An invention. Invention. Винахід. A theory. A theory. Теорія. To construct. To construct. To construct. Будувати, щось створювати, да, конструювати. To discover. To discover. Це відкривати. І invent можна знайти, як відкривати, щось винаходити. В чому різниця? Якщо ми кажемо to discover, тобто ви щось знайшли таке, що до вас ніхто не зробив. Наприклад, відкриття, Колумб відкрив Америку. Тобто ніхто раніше про неї не знав, вона десь там була, а прийшов такий гарний Колумб, який її знайшов. Це буде discover. Але те, що знаходимо ми у вигляді якогось певного виробу, який створили, а щось новеньке, винахід якийсь, так, то буде invent, чи invent, винаходити. Тобто те, що ви знаходите і відкриваєте, це буде discover. Якщо ж ви винайшли якийсь новий продукт, да, або якусь речовину, так, це буде to invent. Я думаю, що ви це записали і сподіваюся, що вивчите. Next, turn the pages, перегортаємо, так, бачимо, science може бути як experience, inventions, discoveries and subjects. Експерименти, винаходи, так, знову ж таки, винаходи і предмети. Якщо ми кажемо про якийсь досвід, да, experiments, що які експерименти з ракетами, hovercrafts, якщо ми кажемо про винаходи, це computer, telephones, якщо ми кажемо про discoveries, solar system, theory of evolution, да, і кажемо про subject, це chemistry and physics. У нас знову ж таки vocabulary box. Vocabulary box на стріночці 127, 127. An explorer. And explorer. Це у нас дослідник. Зверніть увагу, суфікс R показує, що мова йде про особу. An explorer. Дослідник. Далі. Exploration. Exploration. Відповідно, це дослідження, суфікс «шон», ми worldbuilding з вами проходили. Exploration – дослідження. An observer – спостерігач. Відповідно, observation, observation – це буде спостереження. І дієслова пішли. To explore – досліджувати. To explore – досліджувати. To observe – to observe – спостерігати. І to succeed – in – to succeed – in – це мати в чомусь успіх. To succeed – in – мати успіх. Знову ж таки, ці слова, будь ласка, собі законспектуйте в словнички, і ваше завдання їх буде вивчити як усно, так і письмово. And the last task for today, you should open next pages 128. Ваше завдання наступну 128 сторіночку відкрити. Ми працюємо з текстом про Сергія Павловича Корольова, так, відомого космонавта. У вашому завданні буде зробити доповнення до тексту з допомогою слів. Перш за все, як ви робите такі вправи? Спочатку читаєте, прикладаєте слова, далі читаєте текст, розумієте, про що йде мова, і вставляєте те слово, яке пропущено. Rocket.
ракета, да? Тести тестувалися engineering, то понятно, scientists, вчений, developing, також розвиток пов'язаний, да, industry, ну, індустрія галузь, graduated, мається на увазі, закінчив як вищий навчальний заклад. Space, космос, founders, засновники і research, пошук. Так? Дивимось. Academician, Сергій Павлович Корольов, the famous, академік Сергій Павлович Корольов являється відомим тра-та-та і дизайнер of Space Rocket System, космічної ракетної системи, народився, was born in the city of Житомир, у Житомирі, in the family of teacher, в сім'ї вчителя. Ну, хто він був? Дизайнером і був ще ким? Думаємо, ким? Звісно, що він був scientist, науковцем. Тому під першим пропуском у нас буде scientist. Далі. From 1927 he worked in the aircraft. З 1927 року він працював де? Ну, звичайно, що в індустрії, так? В промисловості. Aircraft industry. In 1930, without leaving his job, у 1930 році, без перерви на роботу, він he from Moscow Bauman Higher Technical School. Ну, звичайно, мова йде про вищий навчальний заклад, тому буде graduated, він завершив його, да, закінчив. And finish a flying school in Житомирі, закінчив льотну школу в Житомирі in the same year, в один і той же рік. After meeting with Циолковський, після зустрічі з Циолковським, and studying his idea, і вивчання його ідей, Корольов became a. Ким він став? Звичайно, що мова йде про космос, так? A space enthusiast. Він, да, захопився космосом. He was one of the of modern space rocket engineer. Він був одним з сучасного ракетобудування. Ким? Звичайно, що засновником. Founders, founders. He was one of the founders of modern rock, space rocket engineering. In 1933, when the group of students yet propulsion was organized, у 1933 році, коли група для вивчення, зносочка у вас є, реактивного руху організована. And the first experimental rockets were made. Перша експериментальна ракета була створена. І, щось треба вставити, Корольов took part in its work. Корольов приймав участь у цій роботі. Як ви думаєте, що це у нас є слова? Що робити? Tested, звісно, так? Were made and tested. Була створена і протестована. Далі. Afterwards, Корольов devoted himself to space rocket engineering. Далі Корольов що зробив? Розвивав, так? Development. Development space rocket engineering. Далі у нас. In 1957, the first Earth satellite in the world were put into orbit with the help of the systems and he had designed, and the far side of the moon was photographed. Мова йде про те, що в 1957 році перший земний супутник у світі був запущений з орбіти за допомогою системи, яку створили для того, щоб фотографувати місяць. He controlled the spaceship in which man first flew into and from which he walked out into spaces. Він контролював ну, цей корабль, да, на якому космічний піднімається, та також в який був перший злітів, чим злітав? Ну, звісно, що ракетою, да, rocket, and from which, із якої можна було піти по
космосу, да, прогулятися. Корольов trained many scientists and engineers. Він тренував багатьох науковців та інженерів, who are now leading the work in institutes, хто зараз працює у певному інституті, and designing office buildings, які створюють офісні будинки, which specialize in the sphere of space rocket, які спеціалізуються на сфері космо, ракету, чогось далі. Так, дивимось, про що йде мова. The work in institutes designing. У нас залишилось з вами слово research і engineering. Ну, інженери працюють у пошуку. In research institute, так? А от in the sphere of space rocket engineering. Це текст, який, я сподіваюся, ви зрозуміли. Вашим домашнім завданням буде дати розгорнуті письмові відповіді на ці 5 запитання. Ви питання не переписуєте, пишете одразу відповідь. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.